Без маски не ходити, більше двох не збиратися. Парки повинні бути закриті. Карантин стає ще більш жорсткіше. Для попередження розповсюдження коронавірусної інфекції уряд планує ввести додаткові заходи безпеки. Поки що до 24 квітня. Буде заборонено перебування в громадських місцях без одягнутих масок або респіраторів, а також переміщатися групою в 3 і більше осіб, крім випадків службової необхідності та супроводу дітей. Перебування в громадських місцях осіб, які не досягли 16 років, без супроводу дорослих, забороняється. Не дозволяється відвідувати парки, сквери, зони відпочинку, лісопаркові та прибережні зони, окрім службової необхідності та вигулу домашніх тварин, і то лише однією особою. Також забороняється проведення всіх масових заходів, в яких бере участь понад 10 осіб, крім необхідних для забезпечення роботи органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Поки, як ми бачимо, в Одесі парки у вільному доступі, і ними гуляють люди. При тому, що багато з них ходять без масок та респіраторів. І це при щоденному зростанні майже на 10% кількості інфікованих на COVID-19 в Україні. Ще один дуже важливий момент. Відтепер обстежувати на коронавірус можуть примусово. Та Кабінет міністрів прийняв чітке рішення, кого саме обстежують та госпіталізують в обов'язковому порядку. В першу чергу це люди, які контактують з хворими на ковід або мають відповідні симптоми. Ті, хто має ознаки коронавірусу або хворіє на нього, однак відмовляється від самоізоляції чи госпіталізації. А також діти недієздатних громадян, які госпіталізували з COVID-19 в разі неможливості їх тимчасового перебування в сім'ї родичів. При цьому госпіталізація і самоізоляція здійснюються закладами охорони здоров'я та приватними медичними клініками. Потрібно відзначити, що медичні працівники швидкої допомоги включені до переліку спеціальностей, яким буде збільшено оклади втричі. Таким чином, фельдшери та водії швидкої, так само, як і лікарі, отримують відповідні надбавки. Про це заявив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. На сайті МОЗ з'явиться повний перелік всіх категорій осіб, хто буде отримувати відповідні зарплати. Головний медик країни також зазначив, захист лікарів є пріоритетом, і держава буде приділяти підвищену увагу до умов, в яких вони працюють.